На Суспільному тема дня усіх вітаємо. У Хмельницькому поліція склала протокол за недотримання правил самоізоляції. Повідомлення про це з'явилося нині на сайті Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області. Чи цей протокол єдиний? Скільки загалом жителів області мають дотримуватись правил самоізоляції? Яким чином відбувається контроль і як карається недотримання цих правил, будемо з'ясовувати нині із заступником начальника Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Валентином Білянським. Добрий вечір. Доброго вечора. Коронавірус наразі підтверджено у двох жителів області. Пане Валентине, от коло їхніх контактних осіб перебуває на самоізоляції? Так, всім особам, які контактували, винесено відповідну угоду. Згоду, точніше, повідомлення про згоду, про самоізоляцію. От. І, відповідно, вони на сьогоднішній день перебувають на самоізоляції. Ви можете це гарантувати, контролюєте, що вони перебувають? Ну, знаєте, гарантувати на 100%, напевно, ніхто нічого не може, але разом з тим ми контролюємо і в разі порушення складаємо відповідні адміністративні матеріали. Але я думаю, що оце коло, воно більш відповідальне, тому що вони розуміють, що вони в безпосередньому контакті були з особою, і тому з цими громадянами взагалі проблем поки що на даний момент немає. А от стосовно тих громадян, які повернулись в нашу область з-за кордону і повинні перебувати на самоізоляції, так? До речі, скільки їх в нашій області? Ну, за повідомленням Міністерства охорони здоров'я, які представники яких були безпосередньо на кордоні, коли пересікали наші громадяни, близько 1000 громадян, хмельничан і мешканців Хмельницької області перетнуло кордон. Після 24-го числа, коли почали вже безпосередньо виносити ці згоди повідомлення і так далі про самоізоляцію. Це станом на сьогодні близько 1000. Так. Я пригадала, просто у нас в п'ятницю у темі дня був головний санітарний лікар державної області, так, і керівник лабораторного центру МОЗ. І от він повідомив, що 350 чоловік, от ті, які прибули з-за кордону, це було у п'ятницю. Це було на той момент, так. Адже кожен день по 100, 200, 300 надходить по списки, по 100-200-300 чоловік безпосередньо від санітарного лікаря, від Сергія Васильовича, про якого ми говорили. Цікаво, чи це стільки прибуло за ці дні, чи це просто на облік взяли цю кількість людей за три дні от фактично? Ні, це фактично стільки прибуло, тому що на облік ми поки що поступово деякі дані некоректно введені, деякі дані неповні і так далі. На облік ми вже на сьогоднішній день поставили 360. Ага. От, і постійно працюємо щодня. Але разом з тим, на сьогоднішній день вже прибуло це якраз повідомлення з закладів Міністерства охорони здоров'я 925 чоловік, майже 1000. І розкажіть, будь ласка, детальніше, як от працівники поліції контролюють цей процес самоізоляції? Дуже часто в нас зараз досить свідомі громадяни, і дуже часто повідомлення надходять на 102. До речі, це дуже вітається, тому що це дуже позитивно, що у громадян настільки зараз розвинуто дійсно відчуття довіри до поліції. Це один з чинників, як на мене. І на 102 надходять виклики, ми виїжджаємо, перевіряємо такі факти. Тобто, коли громадяни виходять за межі квартири чи приміщення, і вже повідомляється, сусіди повідомляють, знайомі і так далі, у поліцію. Після цього ми виїжджаємо і документуємо такі факти. Скажіть, у тому випадку, що я на початку згадувала, коли протокол виписали стосовно недотримань права самоізоляції молодого чоловіка, 24-річного, це і був той випадок, коли сусіди сигналізували? Чи ситуація була так, вийшов громадянин, йому сусіди зробили зауваження, що він повинен бути на самоізоляції, а він там вживав алкоголь на площадці і так далі. І після цього вони викликали поліцію, там відбувся конфлікт, після цього приїхали поліцейські, склали відповідний адміністративний протокол. От всього за порушення правил безпосередньо самоізоляції у нас на сьогоднішній день вже 4 протоколи таких. От, і я думаю, що їх буде більше, є ще деякі технічні питання, але буквально декілька днів вони знімуться. От, і в принципі, цьому громадянину загрожує штраф 18 до 34 тисяч гривень за порушення
статті 44 зі значком 3 Кодексу України про адмінправопорушення. Решта тих три протоколи, які складались, там ситуації подібні? Теж за сигналом сусідів? Різні протоколи. Зокрема, у нас два є по Полонському району, де співробітники поліції знають, що ці громадяни перебувають на самоізоляції, разом з тим побачили їх в місті. Одного більше іншого, і відповідно запросили підрозділ, вже запросили і відповідно склали відповідні адмінматеріали. Знову ж таки, я вже пригадувала п'ятничний ефір, коли у нас був Олег Балашов, керівник лабораторного центру, і він тоді розказував, що є частина несвідомих громадян, отих, які повертаються за кордону, і для того, щоб уникнути у тієї самоізоляції, вони придумують собі якісь шляхи, як діставатися додому, і він казав, що понад 100 випадків завдяки поліції вдалося там десь на полях затримувати цих людей. Що це буває за ситуації, яким чином ви... Ну, це, напевно, не в нас, тому що це, швидше за все, ще на кордоні, він мав на увазі. Тому що в нас, ми по полях поки що нікого не шукали, не доганяли. Всі випадки, які в нас документувалися, це безпосередньо фактично в населених пунктах. Зрозуміло. І от молоде подружжя із Хмельницького, Максим і Юлія, 20 березня повернулись із відпочинку у Єгипті. Перебувають нині на самоізоляції. Неля Шпулак поспілкувалась із Максимом телефоном. Показувати своє обличчя він не захотів. Більше години у Борисполі українські туристи просиділи у літаку. Чекали, коли прийдуть митники та лікарі, розповідає Максим. Додає, серед майже 300 людей було багато тих, хто кашляв та чхав, але у жодного не виявили температури. В самому літаку, перед тим, як ми сідали в Борисполі, нам роздали анкети. В анкеті заповнюєш прізвище, ім'я, де ти проживаєш і всі, хто з тобою контактували. Ніяких підписів такого, інформації, що ми там повинні самоізолюватись. Нас взагалі ніхто нічого такого нам не казав. Цю інформацію ми почули буквально, в інтернеті ми прочитали, просто, що люди, які приїжджають за кордону, повинні самоізолюватись. Зібрали анкети і випустили з аеропорту. Нікого не цікавило, як люди їхатимуть додому. Адже на той час залізничне та автобусне сполучення уже було припинене, продовжує Максим. Ми то попросили, щоб з нами приїхали з Хмельницького. Деякі люди бла-бла-кар замовили. Плюс при виході з аеропорту стояли автобуси. І люди, які кричали там на Одесу, і дуже заоблачні ціни. Приїхавши до Хмельницького, ми з дружиною самоізолювалися в квартирі, каже Максим. Додає, попередили сімейного лікаря, що приїхали з-за кордону. Ми теж приїхали, попередили, щоб вона нам сказала, якщо будуть якісь там симптоми, сухий кашель, температура. Казала дзвонити їй там вночі, в день, там без різниці. Ми на самоізоляції уже більше тижня, продовжує Максим. Додає, продукти їм привозять родичі, залишають біля дверей, працюють дистанційно. Юля картину малює, в неї, оказується, є художницький дар. Я сижу, працюю, в мене удалена робота є. Буквально вчора ми прочитали, що повинна поліція ходити перевіряти, поки до нас ніхто не приходив. Не знаю, чи прийде, але так сказали, що будуть всіх перевіряти. Але мені здається, що це контролювати дуже важко. Людей приїхало за кордону дуже багато. От каже Максим, що поліцейські не приходили. Яким чином здійснюються ці візити? Коли надають списки, відповідно дають місце, де вказують, де безпосередньо будуть жити. І під час виконання наших службових обов'язків групи реагування патрульної поліції, а також дільничні офіцери поліції, поліцейські офіцери громади відвідують і перевіряють такі випадки. Я бачу, що наш герой, в принципі, живе в Хмельницькому, тут більше навантаження на поліцейських і, відповідно, більша кількість людей. Разом з тим, в населених пунктах, деяких ми вже по декілька разів завітали, відвідали, поспілкувалися. Більше це того, в маленьких населених пунктах? Так, в основному це в об'єднаних територіальних громадах, де активні голови, вони самі повідомляють, там, що є, приїхали громадяни. У нас навіть є поставлені на облік зараз ті, які вже ще раніше прибули, але разом з тим вони не попали в ці списки. Тобто ми збираємо інформацію з усіх джерел і, відповідно, поступово будемо перевіряти всіх, хто перебуває на самоізоляції. Але так як їх близько там тисячі, то, відповідно, напевно, не всіх воно зачіпить. Але разом з тим, час від часу
активні такі перевірки нами проводяться. А уточніть, будь ласка, от те, що коли громадяни перебувають на самоізоляції у квартирі, зрозуміло, що за межі квартири, так? Небажано виходити. А коли це стосується громадян, які приїхали у село, то за межі будинку, за межі двору, чи які там умови? За межі двору. Разом з тим, у нас є відповідні зараз зміни, буквально неділю Кабінет міністрів прийняв, що в невідкладних випадках за продуктами харчування, наприклад, тому що є й такі випадки, коли в тому самому селі просто немає кому допомогти, то дозволяється там на нетривалий час в магазин за продуктами і назад. Разом з тим обов'язково наявність всіх атрибутів, відповідно, це і маска, і рукавички. От, по можливості, звичайно, якщо є така відповідний цей костюм. От, ну, якщо нема, то хоча б такий мінімальний набір. Скажіть, як у цій ситуації спрацьовують поліцейські офіцери громад? Яка їхня роль? Їхня роль так само, як будь-якого поліцейського. Це і контроль за дотриманням права самоізоляції, це і постановка на облік, і виявлення осіб, які прибули за кордону і не здійснюють самоізоляцію, наприклад, ігнорують такі випадки. От. І також ми використовуємо поліцейські офіцери громади, також задіюються час від часу і на тих самих постах карантинних, де несуть службу, разом з групами реагування патрульної поліції. Угу. От ми почули, що Максим каже, 10 днів тому вони повернулись, і тоді у них жодних документів, не підписували жодних документів на самоізоляцію. Відтоді щось змінилось? Якось документально треба оформляти? Він так говорив, що заповнювали анкети, заповнювали відповідні дані, вказували, де будуть перебувати і так далі. Ну, це фактично і є повідомлення про самоізоляцію. Воно повинно складатися в двох примірниках, один з яких надається безпосередньо громадянину, а інший залишається в підрозділі Міністерства охорони здоров'я. Угу. І в подальшому вони будуть надсилатися до нас, до органів Національної поліції, вже безпосередньо для контролю і в разі порушення, щоб підтвердження того, що громадянин був ознайомлений. Тобто це не якийсь окремий документ, це і є та анкета, яку... Ну, можливо, я просто не знаю, про яку анкету говорить безпосередньо Максим, але саме повідомлення, воно оформлене як окремий документ, і воно йде як додатком до постанови головного лікаря. Зараз документ, там постанова головного лікаря номер 1, здається, і додатком є ця безпосередньо згода, повідомлення. Можливо, це цю згоду заповнювали. Угу. Я дуже складно щось сказати безпосередньо по цьому випадку. Так, я зрозуміла. Голова Хмельницької обласної адміністрації Дмитро Габінет нині на брифінгу сказав про 26 місць обсервації, які відведено на Хмельниччині. Скажіть, чи доводилося уже супроводжувати новоприбулих громадян у ці місця? Ні, поки що ми супроводжували лише громадян, у яких є підозра коронавірусу, ми їх супроводжували від місця проживання, тобто від районних центрів до міста Хмельницького. В обсервації жодних громадян поки що не перебуває. Всі на самоізоляції. А чи буде це входити в ваші обов'язки, коли таке буде? Зараз Кабінет міністрів прийняв зміни до 211 постанови. І там передбачено, що всі громадяни, які повертаються за межі України, повинні пройти відповідну обсервацію. Місця, процедура і так далі ще буде визначена на нараді в ТЕП та НС. Відповідно, і вже там буде розписано в кожного, які функціональні обов'язки. 100% можу сказати, що до обов'язків Національної поліції буде входити охорона цих місць, а також забезпечення безпеки тих громадян, які знаходяться на обсервації. У Нетішині і в районах, які межують із сусідніми областями, облаштовано 11 контрольно-пропускних пунктів. Про це інформували в обласній державній адміністрації. А сьогодні блокпости організовують на в'їздах до Хмельницького. Це рішення позачергової сесії Хмельницької міської ради. Бачили їх мої колеги. Дванадцята година дня. Вінницький напрямок. На блокпосту встановили намет ДНСники. Чекають на медиків та поліції. Патрульні кажуть, до блокпосту стосунку не мають. 12:40. Житомирський напрямок. Блокпост повністю не сформований. 15:00. Вінницький напрямок. Працівники муніципальної дружини разом з патрульною поліцією проводять роз'яснювальну роботу з водіями, каже інспектор муніципальної дружини Василь Лебідь. Наші обов'язки входять
спілкування з водіями, з'ясування обставин, з якою метою водії направляються в наше місто Хмельницьке. Також виявляємо ознаки за допомогою дистанційного градусника, наявність температури. Присутні медики вимірюють температуру тіла пасажирам автівок та відпускають в разі відсутності симптомів захворювання, каже медсестра сімейної медицини Олеся Карун. Якщо є підвищення температури, ми записуємо цих людей на список, потім передається в центр по місцю проживання і їх спостерігають сімейні лікарі. Пропускаємо, але вони зобов'язані звернутися до свого сімейного лікаря і на самоізоляцію. На блокпостах зупиняють переважно ті транспортні засоби, які зареєстровані в інших областях, каже рядовий патрульної поліції Ярослав Бевза. Перевіряють документи та температуру тіла. Загалом навколо міста встановлено 4 цілодобові блокпости. Було прийнято рішення про те, щоб обмежити рух транспортних засобів, які здійснюють рух в місто Хмельницький. Це в напрямку сюди, як на Стару Костянтинів, на Тернопільську трасу, на Чернівецьку, а також на Вінницьку. Ми зупиняємо транспортні засоби згідно статті 35 пункту 7 Закону України про національну поліцію. Санітарні блокпости створюють тому, що причиною масового розповсюдження вірусу в місті можуть стати приїжджі, каже хмельницький міський голова Олександр Семчишин. Ми зараз бачимо дуже велику кількість автомобілів, які їдуть з навколишніх сіл, хтось їде щось продати, стихійна торгівля починається, яку ми так само максимально зараз, скажімо, унеможливлюємо. Тому ми розуміємо, що нам його можуть привезти. І тому, аби захистити хмельничан, ми ставимо блокпости. Блокпости не можуть, скажімо, втримати людину чи не пустити її в місто, але блокпости будуть це обмежувати. От окрім того, щоб зупинити автомобіль, яка ще роль поліцейських в цих блокпостах і контрольно-пропускних пунктах? Так, всього у нас встановлено таких 16 карантинних постів. До складу, дійсно, вже, як вже було озвучено, входять патрульні поліцейські, а також поліцейські з головного управління, медики, ДСНС, а також Нацгвардія. Якщо це беремо місто Хмельницьке, Національна гвардія задіяна, а також в місті Нетішині, також задіюється військова частина Нацгвардії. Крім того, що зупинити, провести роботу, розпитати у водія, з якою метою, чому, куди він планує їхати. Крім цього, також перевірка документів у всіх, хто знаходиться в автомобілі. І, відповідно, чи немає там осіб, які порушують правила самоізоляції. Угу. Тобто людина, наприклад, повинна... А були такі? Виявляли? Поки що не було, тому що по місту Хмельницькому, наприклад, вони фактично о 12-й годині тільки почали сьогодні працювати. І це був такий тестовий режим, відповідно, щоб побачити деякі недоліки і так далі. І вже з завтрашнього ранку вони активно включаться в роботу. А те, що стосується області, можливо, там були випадки? Поки що таких випадків в нас ми не виявляли. В основному... Ці чотири – це безпосередньо або по зверненню громадян, або поліцейські самі виявляли таких громадян. На постах поки що таких випадків не було. А якщо виявлялися якісь порушення, то які це були порушення? Те, що на блокпостах маю на увазі? Ні, ну, в основному це для такий стримуючий фактор. Тому що коли людина знає, що вона знаходиться на самоізоляції, і їй може світити штраф 17 тисяч гривень, і при цьому їй потрібно проїхати... пост, де стоять поліцейські і так далі, ну, відповідно, вже вона оцінить ризики і, в принципі, в більшості своїй ми сподіваємося, що відмовляться від таких намірів. А поліцейські, які беруть участь у цих блокпостах, вони мають електронні бази у тих громадян, які перебувають чи повинні перебувати на самоізоляції, чи яким чином можуть перевірити? Так, всі громадяни зносяться до відповідної електронної бази, і працівники поліції безпосередньо на цих постах мають доступ до цієї бази. А які засоби захисту мають поліцейські, які працюють от із тими людьми, перевіряють їх вдома на самоізоляції і на блокпостах? Працівники поліції, в основному, тих, які не мають в них контакту з безпосередньо з хворими, тобто ми знаємо, що вони просто будуть працювати на повітрі. От, в них маски або респіратори, а також окуляри і рукавички обов'язково. Угу. Цим повністю забезпечені, так? Так. В цілому у нас і респіратори надала частково і обласна рада, і обласна адміністрація, а також
і надійшло від національної поліції велика партія і масок, і відповідно респіраторів. От, і окуляри були закуплені нами як головним управлінням в необхідній кількості. От паралельно із залученням працівників поліції до от, карантинних заходів, до от, режиму надзвичайної ситуації, так у поліцейських же ж залишаються і основні ті функції, які були, чи, можливо, їх поменшало? Ну, в цілому функції залишаються ті самі, розкриття злочинів, тому що ми бачимо, що ми, немає у нас такого, щоб там звернутися до злочинців, будь ласка, давайте не вчиняйте злочини. Поки що. Да, у нас тут просто багато інших завдань. Ага. Тому, звичайно, працівники поліції працюють далі по всіх. А як ви справляєтесь? З тією ж кількістю людей? Чи, можливо, якийсь резерв, чи ще якийсь ресурс? На сьогоднішній день, ну, у нас немає як такого фактично постійно діючого резерву. Ми працюємо тим самим, просто перерозподіляємо функції. Крім цього, у нас так склалося, але за останній час йде зниження і загальної кількості викликів, і, в принципі, зниження злочинності на 25-30%. Це останній час, це цей час карантину? Так, це останні два тижні. Mm-hmm. Йде така ситуація. Ну, поки що, напевно, це пов'язано частково з тим, що більшість громадян сидять на вулицях, вдома. От, і відповідно менше перебувають на вулиці, а десь більше поліцейських нас на вулицях. А крім цього, можливо, просто коли небагато людей, то злочинці важче десь сховатися поміж людей. І, відповідно, десь не ризикують вчиняти якісь злочини різного роду. Тобто різні є ситуації, але разом з тим ми маємо в загальній кількості зниження злочинності. А натомість чи не з'явилося якихось нових шахрайських схем? От в цій от ситуації, ну, так, адже зрозуміло, що нові обставини, шахраї дуже винахідливі, і розпочинаючи від СМС про те, що там будуть проводитися якісь дезінфекційні заходи і так далі, і з цього приводу заходять, пробують зайти десь в помешкання громадян, і також різного роду інші шахрайські схеми. От, і таким чином намагаються скористатися цією ситуацією, щоб видурити в людей ті останні копійки, які в них є. Все подібні ситуації були зафіксовані в нашій області, чи це загальноукраїнська така? Це загальноукраїнська, в принципі, практика. Ну, всюди, вони в кожній області фактично є деякі одиночні такі випадки. Таких, щоб масових, там аж, ну, в принципі, поки що все більш-менш контролюється, і намагаємося це зразу включатися в ці ситуацію. Це і з продажем масок, з продажем дезінфікаційних різних засобів. До речі, з продажем масок теж на сайті управління була інформація. Так, у нас було, коли жінка захотіла придбати на 4 тисячі, і сказала, так, звичайно, перекиньте гроші, ми вам доставимо. Ну, звичайно, масок вона, на жаль, не побачила. То треба бути ще більш пильними громадянами. Треба бути пильними завжди, особливо в тих питаннях, де потрібно гроші наперед. Тому що є досить багато зараз моментів і можливостей, коли розраховуватись на місці. Так, ну, краще переплатити лишню там сотню-дві гривень, але разом з тим залишитися задоволеним своєю покупкою, ніж віддати менше грошей, але разом з тим втратити і гроші, і товар, і так далі. Я вам дякую, пане Валентине, за роз'яснення. Дякую всім, хто нас дивився і буде слухати. Ми вже на завершення дещо відволіклись на застереження стосовно таких тем, стосовно шахрайства, вони постійно залишаються актуальними. А загалом із заступником начальника головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Валентином Білянським ми спілкувалися стосовно самоізоляції, як її контролюють її дотримання, дізналися, що вже почали штрафувати тих, хто ігнорує правила. Наразі це все. Усім бажаємо доброго здоров'я і гарного вечора. Нехай щастить!